Доброго ранку, шановні телеглядачі. 14 червня, 7:30 на годиннику. В студії Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини починають свою роботу. І до новин. Співробітники ювенальної превенції заводського відділу поліції знайшли хлопця, який 21 травня розпалив газ у загальноосвітній школі номер 6. Юнака можуть покарати штрафом у розмірі до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян чи арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Шляхом опитування, а також проведення розшукових заходів встановили особу, яка скоїла зазначене кримінальне правопорушення, та довели її причетність. 16-річний хлопець, з яким поліцейські розмовляли в присутності діда, розказав, що балончик брав з собою для самооборони. Розпиливши газ, лякався відповідальності та втік. Ми зустрілися з друзями і пішли туди, в 6-ту школу, дивитися на репетицію вальсу. Пішли до 6-ї школи дивитися репетицію вальсу. Потім захотіли до туалету. Через парадний вхід нас не впустили, зайшли через інший вхід. Пішли на другий поверх, а потім, коли вийшли звідти, тривав урок. Коридор був порожнім. Друзі йшли попереду, я позаду. Мені зателефонували, я став діставати телефон, дістав балончик. Ну і випадково пшикнув, так як там не було запобіжника. За узгодженням з прокуратурою хлопцю вже повідомлено про підозру за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Я сильно спугався відповідальності уголовної. Я дуже злякався відповідальності кримінальної. Я не спеціально розпилив балончик. Я не знав про наслідки. Мені дуже прикро через це. Нагадаємо, 21 травня з будівлі навчального закладу було евакуйовано 400 дітей, 39 з них звернулися до медичного закладу по допомогу через першіння у горлі, кашель та сльозотечу. За результатами обстеження жодних негативних наслідків для дітей не було, у зв'язку з чим останні через добу були виписані додому. У польському місті Олександрові Куявському вшанували пам'ять воїнів Української Народної Республіки. Чому це місце вважають символом українсько-польської дружби? Хто опікується могилами на українському військовому цвинтарі? Дивіться у матеріалі. Біля козацької могили традиційно зібралися жителі міста Олександрово-Куявське, щоб спільно помолитися за упокій душ загиблих українських воїнів, які визволяли Європу від більшовицької армії Будьонного. Головний організатор заходу, бургомістр Анджей Цесля, говорить, віддаючи честь українським воїнам, пишаємося, що саме на цій землі зародилася ідея польсько-українського примирення. У 1920 році тут пліч-опліч із воїнами армії Української Народної Республіки боролися польські солдати. Та після укладення мирного договору між Польщею і більшовицькою Росією 15 тисяч українських військових опинилися в таборах для інтернованих на території Польщі. Саме тут знайшли вічний спочинок січові стрільці. Ті, хто вижив, насипали курган, встановили козацький хрест. Військовий цвинтар став місцем проведення патріотичних урочистостей українських емігрантів, які перебували в Польщі між двома світовими війнами. Після 1945 року, коли українські об'єднання на Помор'ї та Куявії були розпорошені, про цвинтар забули. Ініціатори його відновлення – історик Еміліан Вішка і полковник Шимон Сметана. За рік до підписання міжнародного польсько-українського договору про опіку над місцями військових поховань у червні 1993 року тут вперше відбулися поминальні богослужіння. Цього року в урочистостях взяли участь численні делегації організацій, управлінь, шкіл, Куявсько-Поморського воєводства, духовенство, представники українських регіональних ЗМІ, генеральний консул України в Гданську Лев Захарчишин, представники української громади з Ольштина. Бувайте в тому нашому, можна би сказати, святому місці. То важливе для нас усіх. Я знаю, що таку погоду могли би ви сидіти, можливо, перед телебаченням, може, над морем, може, над озерами, але ви хочете бути тут. Дякую також отцям, основному отцеві Мітраду Михайлу, який завжди старався дбати про це місце і гарно про це вміє дбати. Учасники заходу наголошували, що спільне вшанування місць поховань героїв двох сусідніх держав найкраще сприяє польсько-українському примиренню і партнерській дружбі. Ви будуєте мости дружби, дружби з польським народом. Тому що знаєте дуже добре, що коли ми разом, ми непереможні.
І тут, при цьому святому місці, я думаю, пам'ять про ці тодішні події повинна нас всіх ще більше заохочувати до єдності, до дружби і до партнерства. Дякую вам щиро. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, Костянтин Ликов. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми побачимось з вами вже о 8:00 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтесь з нами.